І зараз до нашого ефіру долучається Петро Олещук, політичний експерт. Обговоримо з ним останні заяви наших міжнародних партнерів. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Отже, як думаєте, оцей світовий консенсус щодо граничних цін на російську нафту, про який щойно говорив мій колега, він можливий? Ну, в принципі, можливий. Це ідея, яка висловлювалася досить давно, ідея цікава. Ідея, в принципі, така, що видається більш придатною для виконання, аніж просто, наприклад, впровадження якихось додаткових мораторіїв і ембарго, які просто не будуть виконуватися в той або інший спосіб, будуть шукатися механізм, як їх відповідним чином обійти. А цей вид такого собі обмеженого ембарго, він тим зручний, що його, в принципі, виконувати вигідно. Вигідно виконувати самому споживачеві. І, в принципі, є достатньо серйозні, потужні аргументи з боку споживача, чому він це повинен виконувати. Тому що, знову ж таки, є ризик відповідних санкцій з боку Сполучених Штатів, інших розвинених країн. Тому ідея цікава. Потенційно, щонайменше. Як вона буде виконуватися, я, звісно, не знаю, але, в принципі, я думаю, що це такий достатньо цікавий, амбітний і досить реалістичний план. Мені здається, тут найбільша проблема буде Китай з Індією, які зараз просто якимись рекордними кількостями закуповують російську нафту. Думаєте, вони теж можуть погодитися обмежити ціни? Я не бачу жодних проблем. Більше того, в принципі, Китай, він йде самостійно шляхом зниження ціни, вимог зниження ціни на російські енергетичні ресурси, обґрунтовуючи це тим, що в нинішніх умовах необхідно потурбуватися про суттєві знижки, а тут ще є додаткові аргументи для цього. Я не бачу тут жодних проблем, я ж повторюю, що це якраз той вид ембарго, який вигідний споживачеві. І зрозуміло, що споживачеві набагато вигідніше купувати відповідні товари дешевше, аніж раніше. Це прекрасні можливості для них розвивати економіку, одержувати додаткові ресурси за такою дуже низькою ціною. Тому я абсолютно не здивуюся, якщо вони так само приєднаються до цього всього, знову ж таки, руху. При цьому можуть офіційно декларувати, що от вони великі друзі Росії, що вони хочуть з нею дружити і співпрацювати, але ціна на нафту – це інше. Добре, давайте трошки про іншу тему. Напередодні завершилася міжнародна конференція в Лугано, на якій домовлялися про відбудову України. Прем'єр Денис Шмигаль повідомив про домовленості майже на 2 мільярди доларів. На вашу думку, крім цієї допомоги грошової, про які ще підсумки можна говорити, приміром, там, політичні? Ну, в першу чергу, я думаю, що підсумки саме економічні, тому що там заявлено про дворівневий план відновлення України. При цьому, що стратегічний рівень стосується саме післявоєнної відбудови, а тактичний стосується того, що треба робити вже зараз. І зрозуміло, що Україна не може чекати в багатьох моментах до ситуації, коли, наприклад, війна буде завершена і можна буде переходити до повномасштабної відбудови усієї України. Тому що вже зараз нам треба готуватися до зими, яка буде складною. Необхідно відновлювати життя на звільнених територіях, забезпечувати багато інших соціальних напрямків. Тому треба реалізовувати низку проєктів уже зараз. І тому вже зараз потрібна підтримка фінансовими технологіями, залученням нових виробництв. Про це все, наскільки я розумію, мова йшла саме на цій конференції. При цьому хотів би підкреслити, що сама по собі відбудова і цей проект відбудови – це саме українська ініціатива. І саме Україна представила відповідний план. Тому це дуже добре, що Україна цей план представила, що провідні сили, скажімо так, Європи, світу, вони підтримують цю ініціативу. І очевидно, що відбудова України буде загальносвітовим проектом, проектом усього цивілізованого людства. От, ну і це результат української роботи української дипломатії, результат всіх цих численних звернень нашого президента до парламентів, до
світових держав, і в принципі план достатньо амбітний, достатньо масштабний. Ну і крім того, це по суті декларація підтримки України в цій війні і декларація того, що ніхто не має сумнівів в перемозі України. Тому я думаю, що це дуже важливо. Ще щодо підтримки України, канцлер Німеччини Олаф Шольц під час виступу в Бундестазі заявив, що Німеччина може стати одним із гарантів безпеки для України, але не таким гарантом, як НАТО. Як ви гадаєте, яким взагалі можуть бути ці гарантії тоді безпеки? І, можливо, від яких іще країн, крім Німеччини? Ну, поки що про це говорити, я думаю, зарано, тому що відповідні переговори ведуться. Ми знаємо, що створена відповідна група, яка відповідає за узгодження цих гарантій безпеки. До неї, зокрема, входить екс-очільник НАТО Расмуссен, з української сторони Андрій Єрмак. І, в принципі, я так розумію, що вже відповідні напрацювання ведуться. Вони будуть продовжувати в цьому напрямку працювати. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що все одно головні гарантії безпеки України – це, в першу чергу, інше ставлення до безпеки країни, розвиток українського військово-промислового комплексу, озброєння України, про що говорять постійно. Це, до речі, так само в Лугано обговорювалося. Стосовно цих гарантій безпеки, то я так розумію, що це формат, який повинен забезпечити Україні неможливість відновлення війни, принаймні на той період, поки Україна, наприклад, може інтегруватися в якісь інші глобальні безпекові структури, як варіант те саме НАТО. Тобто Україна не відмовляється від своїх євроатлантичних перспектив, від своїх євроатлантичних сподівань. Ми просто не знаємо, коли це може стати реальністю. І нам треба до цього часу якимось чином гарантувати свою безпеку. Для цього постає питання цих самих гарантій і гарантів. Формат, я думаю, ще буде обговорюватися, змінюватися. Я думаю, що там ще буде багато різноманітних нюансів узгоджуватися, але все одно реальне втілення цих всіх документів вже розпочнеться після завершення війни, після перемоги України. До речі, одна з країн, крім Німеччини, яка вже погодилася бути гарантом безпеки для України, це Велика Британія. І ми маємо звідти дещо тривожні для України новини. Так, за повідомленням Reuters, Борис Джонсон, він може втратити посаду прем'єр-міністра після відставки кількох міністрів. Будь ласка, прокоментуйте, на вашу думку, наскільки реальна ця загроза і взагалі, які там підводні течії можуть бути? Ну, загроза реальна, тому що, наскільки я розумію, вже мова йде не про відставку кількох міністрів, а кількох десятків міністрів. І це не означає автоматичну відставку Джонсона, але це створює ситуацію достатньо серйозної політичної кризи. І мені важко сказати, як конкретно з цієї політичної кризи вони знайдуть вихід. Тому що варіанти можуть бути різні. Поки що ми не можемо сказати, що це однозначна відставка Джонсона, але ризик є. Але я хотів би наголосити в цій ситуації для всіх українців, що від початку повномасштабного вторгнення Росії, але в принципі ще й набагато раніше, в політичній еліті Великобританії сформувалася стійка двопартійна коаліція на підтримку України. Тобто не лише правляча партія, але й опозиційні лейбористи, вони однозначно декларують повну підтримку територіальної цілісності суверенітету України. І це, скажімо так, мейнстрімна лінія британської політики. Тому ми, в принципі, з вами на це все впливати не можемо. Це питання організації політики, держави, державної влади, яке має вирішувати британська політична еліта, і вона його вирішить так або інакше. Звичайно, що Борис Джонсон зарекомендував себе великим другом України, українського народу. Це, власне, і обумовлює подібну увагу до подій Великобританії. Але з іншого боку, ми з вами повинні розуміти, що вся британська політична еліта, вона дуже позитивно до України налаштована, тому у нас є всі сподівання, що у нас буде тривати продуктивна співпраця
з Великобританією, з британською політичною елітою, з британським урядом. І формати цієї співпраці будуть визначатися на основі відповідних міждержавних контактів. Це великий проєкт, я маю на увазі підтримка України, це великий проєкт всієї Британії. І Велика Британія, як держава із давніми демократичними традиціями, як держава, яка, по суті, дала світу парламентаризму, його сучасному розумінні, вони так само мають дуже давні традиції спадковості, тяглості зовнішньої політики і розуміння того, що національні інтереси мають бути понад усе. І зараз національний інтерес Великобританії – це підтримка України, і абсолютно всі британські політики це декларують. Ми вас зрозуміли. Дякуємо вам за розмову. Я нагадаю глядачам, з нами був Петро Олещук, політичний експерт.